Заарештовані після масштабної облави у анексованому Криму російські силовики кинули за ґрати 5 кримських татар, яких затримали напередодні. Тофік Абдулгазіїв, Рустем Сейтахтілов, Акім Бекіров, Сейтвелі Сейтнабдіїв та Фархад Базаров пробудуть у в'язниці щонайменше до 15 травня цього року. Повідомила про це українська омбудсвумен Людмила Денісова. Про вироки для решти затриманих наразі невідомо нічого. І я нагадаю, напередодні на півострові російські спецслужбовці вдарилися в домівки до 25 сімей кримських татар. 20 затримали. Офіційно ФСБ пояснює обшуки та затримання татар причетністю до організації «Хізб-ут-Тахрір», яка заборонена у Російській Федерації. Та джерела повідомляють, масштабна облава – це спроба масової зачистки учасників Кримської солідарності, яка допомагає жертвам репресій. Предполагаю, що це стаття 205.5 Уголовного кодексу, це участь в «Хізб-ут-Тахрір». Пока я не знаю, это часть вторая будет, участник либо организатор. И по всей видимости, как минимум 10 человек будут арестованы. Предположительно, завтра пройдут суды по мере пресечения.